Всім привіт! З вами знову я, Саша. І ми сьогодні продовжуємо грати «Привіт, сусід». Ніше строїти хату. Ось і пішли строїти. Це виходить продовження. І ось я таки вже почав строїти, але я хотів зняти відео і показати його вам. Ось одна хата в мене вже готова. І я роблю ось другу. Я зараз буду робити кришу. Ну і ось я тут зробив ось таку кришу. І зараз я зроблю ще тут одну кришу. Ось таку поставила, яка має бути, і ось таку зробила. До кінця. І ось, майже зробив. І закладаємо останній кусочок. І ще один кусочок і готово. І ось ми вже зробили. Зараз я вам покажу знадвору. Ось таке. І ось ззаду ще. Ось зараз ми приступаємо для роботки всередині. І ось я вам покажу, як робити факел. Кладемо два факели. Тільки не. Беремо рамку і кладемо всередину. І беремо кувалду і кладемо всередину. І ось у нас получилася ось така підставка. Для красоти виходить. І ось у мене вийшла така кімнатка. Красиво трошки. І я йду робити наступні кімнати. Обгороджуємо ось тут. І тут будуть у нас двері. Тобто закриваємо дошку. І ось тут кладемо двері. Ось дивіться, яке в мене прекрасно вийшло. Це во.
І ось ця кімнатка. Села трошки похожа на шафу. Все верстаки. І ось я зробив ще одну кімнатку. Ось таку. І ось тут є прохід наверх. І тут є скриня, але ніхто не догадається, що ще одна скриня є під другу скриню. Ось тому. Її також видно ось тут. Але я думаю, ніхто не замітить. Ну і приступаємо до роботки наступної кімнати. І ще я приробив до цієї ось кімнати. Приробив ще ось тут таку кімнатку. Не знаю, може тут щось покладу, але не знаю. Може щось буде тут. Тут можна, наприклад, покласти якісь сундуки чи що. Я покладу тут ось сундук. І ще, чому ви думаєте, що тут ці коври? Напишіть у коментарі. Але більше напишіть, а потім можеш подивитися, що тут. Бо якщо він зіб'є ось це і ось це, в нього відкриється ось таке. І він зможе пройти ось сюди. І ось тут. І ось, друзі, я закінчу хату. Зараз я вам покажу її. Ось тут нема нічого. Ось тут є двері, але вони не відкриваються. Ось тут є прохід. І ось тут. Ось тут вихід, а там я вже показував. Якщо ви не виділи, то перемотайте назад. І сюди є. Я вже вам ось ці комнати показувала, але я ще вам не показував ще одну. Це вже моя секретна комната. І цю. Якщо ви зб'єте оці блоки, коврики, то ви попадете ось сюди. Нам це не цікаво. Як туди пройти? А ви як підете ось сюди, нажмете Shift і вам покажеться ось такий рычаг. Ви на нього нажмете і відкриєте ось ці двері. Якщо ви підете ось сюди, тут нічого не буде. Якщо ви підете ось сюди, ви вийдете могилу. Хто не знає, я це все роблю з відео «Привіт, сусід». І ось сюди є ще один прохід, але він нікуди не виведе. Він виведе ось сюди саме, де було коло картини. Ось ви увидели мою хату. Підписуйтесь на канал, ставьте лайк. Всем пока!